Каспер. Втрата обличчя. 5, 4, 3, 2, 1. Старт! Ніщо так не допомагає, як вивільнення зайвої агресії, докторе. Змушений сказати, у вас щось із головою. Вони вже котяться, док. Думаєш, доктор ще придатний до використання? Яка різниця? Ми можемо знайти йому заміну. Можливо, для того, щоб ви припинили лякати, вам треба згадати, чого вам зараз не вистачає у житті. Мені не вистачає штанів. Мені аромату мого тіла. Мені Місісіпі. Скажи ти, смердючка, у мене вже немає сил. Від цієї маячні у мене живіт болить. Добре, тепер мені легше. Будь ласка, припиніть лякати. Негайно. Чому? Якщо поспішати, можна зіпсувати всю справу. Чи не так, докторе? В чому справа? Мій товариш з коледжу, доктор Моріс Фейс, приїде сьогодні сюди. І ми не будемо лякати. Ми завжди були суперниками. Обидва відвідували лекції в паранормальному університеті і... Провалися, якщо не довірятимеш. Я написав йому та сказав, що змусив вас припинити лякати. Тепер мені краще. Дякую. Ти збрехав! Брехун, ми пишаємося тобою. Не знали, що ти такий. Він пошиє мене у дурні. Не хвилюйся, док. Ми не дозволимо якомусь живчику знущатися з тебе. Це наша робота. А це він. Джеймс, старий дурень. Моріс, павичевий хвіст. Я бачу, ти котися все нижче та нижче. А у тебе все ще залишився комплекс Наполеона. Пам'ятаєш нашу стару Альма-Матер? Як можна її забути? Дайте гроші на пію, дайте гроші на пію. Тепер я її власник. Привіт, докторе Фейс. Привіт, малечо. Привіт, красеню. Це твої здобутки? Три хронічно хворі привиди, які повністю одужали. Так, їхнє залякування. У нього зараз ремісія. Що ти сказав? Те, що ти чув. Як щодо доказів? Міс Розенфуфо. Так, докторе Фейс. Заходьте. Немає приводу боятись цих трьох. Звичайно, ні. Хлопці? Гаразд, ми спокійні. Ми тікаємо. Не треба. Ми пообіцяли доктору, що не будемо лякати, і ми не будемо лякати. Ми лише привиди цього світу. Якого світу? Вони сумирні? Доброго ранку, міс Розенфуфу. Смиренні та ввічливі. Смиренні, Джеймс. Ти завжди був фантазером. Ні. Боу-боу, згадай, як ти сказав, що вилікував мати Гудіні. Який фарс. Але ми просуваємося вперед. Вона лякала сина, поки той не збожеволів. Це був його вибір. Брехун. Треба припинити це неподобство. Гаразд, містере недоторканий. Я готовий впродовж години змусити твоїх пацієнтів припинити лякати. Ти хочеш щось довести, мій друже? І готовий поставити гроші на те, що ти сказав? Фрейд заплакав би. Пропоную джентльменське парі. Перемагає переможець. Нова концепція. Парі? Парі.
Гаразд, джентльмени, почнемо. Все зрозуміло? Повна прострація. Красуня йде вулицею. Я навіть дам тобі фору. Два привиди до одного. Бери собі великого, гаразд? Запустити годинник. Мені байдуже, що ви відчуваєте, мені байдуже, чому ви лякаєте. Мені буде не байдуже, якщо ви припините це робити. Мій метод – рефлекторна терапія. І я не дозволю вам жартувати, глузувати та найголовніше – ставити запитання. Що з тим хлопцем? Друже, це було запитання. Хто ти такий? Мішок з кістками. Ще одне запитання. Сподіваюсь, ви зрозуміли правила моєї гри. Звичайно. Хіба ми схожі на ідіотів? Знову запитання. Давайте почнемо з вивчення твого емоційного гриму. Доки я ніколи не розповідав про це. Але колись треба починати. Будь ласка. Гаразд, їдьмо. Я осінь. Відтак полюбляю кольори заходу сонця. Треба бути більш обережним із бровами, бо якщо перестаратися, очі будуть схожі на синці. Я радий, що ти розповів мені це. Далі. Розпочнемо рефлекторну терапію. Віддайтеся природньому імпульсу. Природні імпульси не мають права на життя у світі привидів. Тепер природні інстинкти. Я не буду лякати, я не буду смердіти, мене не вдарять молотком. Трошки сиру для смердючки, який не збирається лякати. Гарний привид. Ти не хочеш і не будеш лякати цього маленького кролика. Я хотів це зробити, але... Бажання 90% справи. Я запам'ятаю це. Це нечесно. Згоден. Смердючка вже поїв. А де моя порція? Фальшиві дії призводять до фальшивих результатів. Особливо, коли наші комунікаційні лінії відкрито. Окей. Що ти замовиш? 6 бляшанок сирних паличок та діжку содової. Це означає, що я повинен бігти до крамниці. Але у нас обмаль часу, дивися. Я вже викинув з вас бажання лякати, і тепер доведу вам, що ви просто не в змозі лякати. Ні за що. Звичайно. Ніхто не знає, яким я був голодним. Прошу, місячне сяйво. На всій землі мир. Мир вам та вашому загробному життю. Подумай сам, що ти верзеш. Мені байдуже, що коїться з іншими істотами. Якщо ви живете на самоті, то чому не покоїтесь? Викиди вирішують все. Якби ви не дихали, я зміг би вас побачити. Збирання відходів, пусте витрачання часу. Ви все одно не на цій землі. Чому вас це непокоїть? Вам потрібне кохання. Обійми. Це кінець. Я не можу лякати. Я забув, як лякати. Час. Готовий, Джеймс? Звичайно. Міс Розенфуфу? Так, докторе Фейс. Заходьте, заходьте. Тут немає кого боятися, чи не так, Джеймс? Не хвилюйтесь, я витримаю. Що саме я не повинен робити? Бу. Я вилікував їх. Вони не мають всередині тієї перчинки, яка всіх лякала. Добійся перчинку, дайте мені гірчицю. Зрозуміло, чому ми не злякали її. Якщо скласти 2 та 2... Заспокойся, товстун. Міс Розенфуфу, це привид. Спокійно, хлопці, це був лише тест.
Якби це була справжня тривога, ви почули б... Те, що ви почули зараз. Привид-вершник. Бачиш, Каспере? Мої неймовірні морські горгони-привиди непереможні. У тебе немає шансів перемогти сьогодні на конкурсі тварин-привидів. Хто це сказав? Я. Дивися, які вони красиві та загадкові. А кого покажеш ти, містере Приязнь? Кроля? Качку? Маленьке курча? Ні. Тоді кого? Не скажу. Але насправді це загадкова тварина. Сумніваюся, що ти переможеш. Перемога буде моєю, бо рівень змагання надто низький. Побачимося пізніше, невдахо. Він мене так розсердив, що я готовий вибухнути. Тримайся, Спукі. Я знайшов свою тварину. Виходь, хлопче. Дівчина. Дівчинко, хочеш моркву? А може, віса? Тоді чого ти хочеш? Чистий цукор. Добре, буде тобі цукор. Не хвилюйся. У привидів завжди буває так. Бачиш? Ти така красива. Але у тебе не ідеальні манери. Тут усі знущаються з мене. Джокер. Чомусь мені не смішно. Стій, стій. Дядько! Ти кликав мене? Це сталося випадково. Ненавиджу випадковості. Я обожнюю кафе Оле. Це така маячня, що навіть моя голова болить. Дівчинко, куди ти? Боже, це було чудово. Ні, я не божевільний. Давай зробимо це знову. Повернися. Спокійно, дівчинко. Зачекай. Там калюжа бруду. Ти забруднилась. Поправимо зачіску, подружко. Подивись на це. Яка подорож? У тебе є ім'я? Хочеш, щоб я вгадав? Біла красуня? Так, ти права. Це надто просте ім'я. А може... Білий жеребець? Правильно. Ти ж не жеребець. Вибач. Дівочі імена. Бетті? Вільма. Зазу. Пошук імені стає кошмаром. Вгадав. Кошмар! Тебе звуть Кошмар! Ти вмієш танцювати? А ти могла б зробити це перед моїм класом? Hey, don't close up. Не насувайся на мене.
Гаразд, зрозуміло? Почекай тут, добре? Я повернуся за хвилину. Ти вирішив прийти? Якби я не прийшов, мене зацькували б. Справді. І де твоя тварина? Вона не любить великі скупчення привидів, тому я залишив її вдома. Невдаха! Ти навіть дозволив своїй тварині сісти тобі на голову. Неправда? Може, ти тварина, а вона твій хазяїн? Якщо у тебе взагалі є тварина. У мене є тварина. Це найкрасивіший білий літаючий кінь-привид у світі. І я її хазяїн. Так, хазяїн. Білий літаючий кінь-привид. Ти мене добряче насмішив. Що? Я тобі покажу. Я приведу її сюди, бо я її хазяїн і можу змусити робити все, що побажаю. Брехун. Я не брешу. І у мене не два обличчя. Я казав Спукі, що не хочу змагатися. Але він знущався з мене, і мені довелося сказати, що я твій хазяїн. Вибач, дівчинко. Шанси залишитись з Каспаром. Зачекай. Ні. Тепер міс Койл та її Бетті Барб. Дякую, дякую. Представляю вам свою тварину Бетті Барб в її останній ролі. Ролі кажана. Бетті Барб зараз вестиме свій рожевий катафалк до спеціального будинку жахів Бетті Барб. Very nice. Чудово, Пойл. Якщо ніхто більше не хоче виступити, перепрошую, а як щодо цього дурбелика? Не треба, Спукі. Дурбелику, давай! Я сказала досить. Каспере? Я не привів тварину, але я хочу розповісти вам про те, що лежить каменем на моєму серці, якби я мав його. Я звичайний Джо, звичайний привид, як і всі ви. У мене була своя тварина, але я поводився з нею нечемно. Я не поважав її, і я втратив її. Сьогодні я закликаю кожного з вас ставитися до своїх домашніх тварин з повагою. Ставитися так, щоб вони почувалися із нами на рівних у нашому світі. Ви зі мною? Ви зі мною? Дякую, Каспаре. Цього року всі добре попрацювали. Майже всі. Але всі ви погодитесь, що нашим переможцем безумовно буде... Я! Чудово! Дякую, дівчинко. Я не заслужив на це. Я теж тебе люблю. Перше місце. Спукі, ти не хочеш подивитись на цього коня? Не зараз, Пойл. Я почуваюся надто принизливо. Собака пішов. Цим боком до сонця. Велике ніщо. Мить завмерла. Фрейд привидів. Сповнений останніх вражень. Empty Graves. Пойл. Настав час музичного номеру. Мені сказали, що його вирізали зі сценарію. Він там є, подивися на сторінці 96.
Але я відправила всіх співаків додому. Тоді хто буде співати? Я не вмію співати, але я можу танцювати степ. Пойл, що? У тебе немає ніг. Які дрібниці?